Велику невиправну втрату понесла на цьому тижні миколаївська культура. Не стало заслуженого артиста України, драматурга-письменника Альберта Вербиця. Більше як 40 років Альберт Васильович служив у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. Його п'єси знали і любили, ставили не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Ми сьогодні прощаємося з великим актором і великою людиною. Актори протягом свого життя проживають чимало інших життів в своїх ролях, а затим інколи втрачають своє. Альберт Вербець ніколи своє не втрачав. Тому, мабуть, і любили його глядачі, що завжди відчували харизму, характер, непересічний талант. 40 років тому Альберт Вербець приїхав до Миколаєва з Росії. Тут почав працювати в художньому театрі. Ледь вловимий акцент відчувався у нього до останнього. Але то була і його родзинка. Втім, не єдина. Актор був справжнім майстром сцени, з яскравим, багатогранним талантом, якому, здавалось, було підвласно чимало. Він втілював на сцені героїв Антона Чехова, Уільяма Шекспіра, Валентина Распутіна, Фрідріха Шилера, Карла Чапека. Буквально до останнього дня працював над новорічною постановкою «Казкою кам'яна квітка». П'єсу написав сам по мотивах казки Бажова. Хотів зробити подарунок і дорослим глядачам, і маленьким. Вже відбувся допрем'єрний показ, глядачі чекають на прем'єру. Однією з останніх робіт Альберта Вербиця була роль Шарлеманя в спектаклі «Дракон» за Євгеном Шварцем. Ця робота артиста була відзначена нагородою в номінації «Краща роль другого плану» в міжнародному фестивалі «Homo Ludens». Минулого року так само була відзначена його роль сліпого кобзаря. Навесні цього року в рамках виставки «Миколаївська книга» відбулась презентація збірки п'єс артиста і драматурга «Нерекомендований Вербець». Свого часу рекомендацію до спілки письменників йому давали Дмитро Кремінь і Ліна Костенко. Більше 10 п'єс добре знали і ставили у багатьох театрах України і за її межами. Альберт Вербець був ще і мудрим, чуйним, зважливим наставником для своїх молодих колег. А вони натомість тягнулись до нього, знали, він завжди дасть пораду, підтримає, допоможе. І тепер щось змінилось назавжди. Театр ніколи не буде таким, як навіть тиждень тому. Таким артистам неможливо стати на заміну. Втрата болісна не тільки для колективу, для всіх, хто давно любить театр, хто схиляє свої голови перед талантом. Віват, актори! Ми тебе будемо пам'ятати.